Маркетинг Медіа Рев'ю збирає лідерів закупівель на круглий стіл, як вигравати тендери у великих компаніях. Виставка «Київ Fashion Focus 2012» – це діловий майданчик для виробників, рітейлерів, дистриб'юторів та імпортерів верхнього одягу. На тренінгу «Управління конфліктами в команді» ви володієте методиками швидкого і ефективного розв'язання конфліктів та пошуку оптимального рішення. Тренінг «Фінанси для нефінансових керівників» допоможе отримати практичний досвід застосування інструментів фінансового аналізу.